Я Анастасія Даугули. Це програма «Моя історія». Інтерв'ю про те, як українці тримаються, що вони відчувають і як вони діють у часи війни. І сьогодні наш гість Михайло Кукуюк, актор театру і кіно. Вітаю вас, пане Михайло. Вітаю. Зараз у кожного українця свій фронт. А ви відкрили певний віршований фронт. У вас зараз така кількість переглядів у соцмережах. Я бачила там понад 300 тисяч переглядів одного вашого маленького віршованого такого звернення до українців. Скажіть, як ви стали на цю стежку? Давно. Ні, я панкую давно, в мене ж гурт, і ми якби от такі у нас сороміцько філософічно-абсурдистські, патріотично-антисоціальні у нас от такі от тексти. І просто інколи вони не кладуться на музику, щоб добро не пропадало. Я його такий вірш оформлю та й викидаю. Ну, давно у мене. Я пишу, ну, давно. Просто зараз це набуло трошки іншого, такого більш злого. Давайте будемо чесними, забарвлення, тому що ми не знали, що у нас під боком є такий страшний сусід. Ми якби то відчували, але ми думали, гадали, що ми домовимося. Але кожен в свій спосіб зараз реагує. Ми представники мельпомени і так далі, таке інше. От так от реагуємо. Мати під боком сусіда – жлоба і хама. Кому на планеті Земля поталанило так само, як нам з вами? Країна істот з прищатими душами і гнилими ротами, озброєна танками, ракетами, літаками, укомплектована гопниками і бомжами, освячена вгашеними батюшками, а також молитвами мами, які рясно пересипані матюками, надихнуті бояришниками, лепсами, аріями, кругами, тобто пісні, де переважно за ґратами мужики трахуються з мужиками. Хто на цій планеті щасливий так само, як ми з вами? Хто ще з чимось подібним у цім світі межує? Хто всіх денацифіковує, денацифіковуєте, ніяк не доденацифікує, демілітаризовує, демілітаризовуєте, ніяк не додемілітаризує, бо самі до цього неабиякий потяг від діда, від пращура чують. Ви професійний актор, який пише для себе вірші, і ви їх вирішили ось так певним чином викладати там у соцмережі. То. Той відгук, який ви побачили, ви очікували? Ну, ні, ніколи не очікуєш. Ви прекрасно сказали, що для себе насамперед. А далі вже як піду. У мене збірки немає там видано чи щось таке. Я там їжу по хлопцям, ми там робимо концерти, але якось так це все оформлювати, під якийсь продюсерський центр чи щось таке. Навіть мене і гадки, і думки, і взагалі до сих пір я з цими своїми стою такий в диві та в чуді. Я не знаю. Кличуть, я її думаю, воно все носить такий стихійний характер. Тобто це таке, взагалі, ну, писалося, як я кажу, так в стіл, а воно, побачимо, як далі буде. Записуєте, ви просто берете телефон, і у вас такий власний особистий стиль, ви йдете або лісом, або вулицею, і начитуєте ці такі репові вірші, я б сказала. Та передмістя Києва, вони на то спонукають, бо там щось стається таке, бо я не маю, інколи рима приходить прямо по ходу, я так ходжу, і от буває, а буває таке, що я там записав, там не війшло, я вирішив його не кидати. Головне йти, воно це рух, а все інше то зайве. Літо 2022-го спекотніше за попередні роки. Повітря важке, хитається. Янгол сидить на ліжку. У Янгола немає руки. Янгол – дівчинка, тому всміхається. На тумбочці Леся, на принті Ілон, в навушниках Єн Кертіс. Все те, для чого її народ протистоїть смерті. Зараз ваш найпопулярніший вірш який? «Мати під боком сусіда, жлоба і хама». Кому на планеті Земля поталанило так само, як нам з вами? Країна істот з прищатими душами, гнилими ротами, озброєна танками, ракетами і літаками, молитвами мами, які рясно пересипані матюками, з бояришниками, вгашеними батюшками. Це давайте не буду самоцитатами займатись. От якось так люди щось відгукнулися. Звичайно, наші руські сусіди дуже на то реагують. Ну, від плохі, то стихи, ну плохі, ну господі, ну чого, слушайте його. Щось вони це мені зайвий раз дає. Ну, я дійсно до своєї поезії, як трошки так, ну, назвати це поезією, я не знаю, це така перформативна річ. Там є забушка, є Костенко.
Андрухович, Стус, Жадан. Це от люди, які конкретно зайняли нішу. Я все-таки такий нікуди не діти. Я 4 роки Карпенка-Карого. Це щось таке у мене інше. Я не знаю, як це назвати. Ваші вірші, ось ці сучасні воєнного часу, вони просяться мені на реп. Да, я перекладаю, ми з басистом робимо. Ну, ми от по цим сам граємо, щоб хлопці з нами поспівали. Просто там я це не для ефіру, там дуже багато зараз після руського воєнного корабля трошки сакральність мови порушена. І дозволяється, і якщо ви це почули, у мене є девіантні, ну нецензурні слова в віршах. Серед військових воно йде, і гумор такий фронтовий, він якраз іде. І чим ближче до нуля, тим більше він сприймається. Ну, взагалі мату в нашому житті стало набагато більше. Ну, матюк, це завжди він. Ну, у нас він, ви розумієте, в чому плюс нашої мови? От через те, що у нас вайлуватіша мова, вона робиться на кволих, на таких губах, таких лінивих. А у нашого східного сусіда теж воно не чітка, наче воно який не матюк. Воно таке якесь таке повсказане. Там все чітко вимовляється, там дуже багато таких. У нас воно якось воно має таке якесь забавлення. Таке ненавмисне. І через то наш матюк український, як на мене, він лайтовіший. Але я проти вжитку таких слів, і мені я перший буду бігти з транспарантами, що після війни ми мусимо зайнятися де матюкізацією мови. Гвинтівка і річка. Ган Дон. Хто б ще так гарно об'єднав мілітарію і Росію? Хто ще вміє так гарно і ненавмисно мудрість і насолоду сіять? І ми б менше клопоту від гостей зі Сходу мали, якби їхні матері бодай щось про цей виріб знали. Що ви робите зі своєю популярністю? Тобто ви знаєте, що популярність можна використовувати, її можна монетизувати, да, фінансово, її можна використовувати для просування якихось меседжів. От ваші зараз ці вірші дивляться по кілька сотень тисяч людей. Це величезна кількість людей. Що ви робите з цим? Ви усвідомлюєте, що це, ну, накладає на вас певні зобов'язання, що ви можете донести якусь думку або навпаки? От я б дуже хотів би, щоб український народ закріпив той урок, який зараз ми маємо, під час якого ми всі живемо. Не дай Боже нам сказати, ну вони такі смішні, ну бачите, вони де не сунуться, вони смішні, вони видно зараз на гумор, давайте їх вибачимо, щоб у нас оцього не сталося. Я не то, що там вибачити, не вибачити, щоб ми це не забули, щоб це нам пішло в урок. Ми деякі речі просміялись, коли нам треба бути серйознішим. І до мене казали, там і теж мене називали різними словами, що я там і упоротий, що я такий розсякий. Я рахую, що нам треба більше зайнятися і програмою мови, і програмою про просуванням українського продукту, і так далі, і все-таки себе обмежити. І взяти, за приклад, там якийсь, може, досвід інших країн, як там в Ізраїлі просували іврит в свій час, і як прибалтійські країни дбали про свої мови, так само і Україна теж має дбати про свою мову. У нас немає більше ідентифікації, крім як мови. У нас немає там розкосих очей, там, як у деяких, чорної шкіри. Єдина наша ідентифікація – це мова. Якщо у нас не буде чіткої програми, яка буде підтримана державою, ну, це буде дуже сумний факт. Давайте поговоримо про вашу театральну діяльність. Ви вже більш як 20 років професійний актор театру. Ви служите у театрі Івана Франка. Так. З початку повномасштабного вторгнення театр призупинив свою діяльність. На невеличку таку частину частка дещо. Це ми просто мали оговтатись, але ми потім пішли хлопці в ЗСУ, навіть ті, хто зараз попали. Я їм бажаю всього найкращого, вони все одно вертаються і грають вистави. Ті, хто, як ваш покірний слуга, в мене через очі там сталися деякі штуки, ми не могли там, ну все одно ми чергували, тереошили, там таке з молотками, з сокирами, дуже таке строкати військо, ми все одно, ну, потім пішло вказівка від керівництва, що ми можемо поїздити туди ближче до нуля, або десь в Києві, ті, хто зараз на переротації, пограти для хлопців, трошки їх порозважати.
Ви стояли на блокпосту? Ну, це, да, такий наш блокпост, це такий, от, да, з сокирою таке біля дому, ми там щось зробили, бо стояли їжаки протитанкові. Зі справжньою сокирою? Ну, жінка дала мені молоток, вона мені дала молоток, я так сховав, та вона мене вдягала, все готувала, там ми забили години чергування. Тобто у вас не було зброї, ви ходили чергувати, ну, на блокпост та з молотком? Ну, так, а у мене у знайомого була лопата, у іншого була сокира. Ви знаєте, молоток може бути страшною зброєю, набагато страшнішою, ніж сокира. Сокира помітніша. Давайте повернемось до гітари і до театру. Скажіть, будь ласка, як зараз взагалі змінюється театральний світ, те, що ви спостерігаєте? Ви ж фаховий актор, і ви бачите зміни, які відбуваються всередині у цьому складному середовищі. Тобто, як театр живе під час війни? Ну, скажу так, от ми якось так з теми молотка якось так перейшли на тему театру, і це не даремно. От мені здається, що це якийсь знак. Тому що, ну, всі кажуть, що Теслі і там хто, люди працюють там з якимось матеріалом, це дослідники. Дослідники деревини, дослідники металу, дослідники. Зараз от всі українці, як на мене, ну, ті, хто цікавляться там театром, якимось там слухають цю музику чи там поезію сучасну, вони всі стали дослідниками. Всі хочуть дослідити, що зараз відбувається через призму там трагедії, комедії, драми, байдуже. І беруться на цей кшталт, от, ну, от матеріал от зараз береться, той самий Річард Третій. От ми грали, мені здається, в театрі Франка, це от таке дослідження, як отака ниця людина могла прийти до влади. І якось так і люди прийшли, і вони, чи там, якщо комедія, теж там ми беремо якусь таку комедійну штуку, як отака країна, ми зараз встигаємо посміятись. Як от зараз Шельменко, Денщик і сприймають люди, чи ми грали з Олею Сумською, там «Повернення блудного батька», як люди сміються. Тобто навіть класичні вистави зараз переосмислюються. Так, так, так. І на рівні глядача, і на рівні режисера і артистів. Так, і театр став набагато цікавіший, він став живіший. Зараз час такої правди, такої оголеної, оголеного нерву. От зараз ми зібрали таку нашу боївочку, і от я зі своїми віршами. Часто ми сперечаємось про то, тому що дехто каже, треба про звитягу, про вишкіл, про якусь таку нашу. Я кажу, що інколи треба хлопцям розслабити мізки. І інколи в такий от сороміцький наш спосіб посміятись. Вона була агентом ФСБ. Він порнозіркою із Аргентини. Дві непрості професії. Дві долі, що звелись в одне, як імена їх. Хуліо і Марина. Їй треба завтра комусь всипать новічок. У нього сцени з садомазу теж комусь потрібно всипать. Та все в минулому. Нема нічого. Крім ліжок, скрипу, хрипу і недосипу. Неслося далі все, як у вісні. Чи переглянутий був репертуар з точки зору наявності російських авторів? Ну, ми дещо... Ну, є у там виставах, інколи є деякі там персонажі, які розмовляють з суржиком. Якось так є. Я бачу, як в інших театрах і в нашому театрі трошки це вичищається. Тому що загравання за тою темою, що Україна так розговорює, що посмішить людей, треба обов'язково зіграти Кугута. Ми цю тему прибираємо. Щоб зіграти на національному цим приниженні, ми це прибираємо. Ну, не треба, все. То, що ми там колись загравали сільською темою, зараз прийшов час української урбанії, як на мене. В містах є великий прошарок української інтелігенції, ми маємо це піднімати. І навіть штучно прививати це населення. От мені здається так. І до цього треба ставитись серйозно, до комедії взагалі треба ставитись серйозно. Чи має зараз право український театр поставити, наприклад, Чехова? Я би трохи цю тему, ну, притримав, я просто її не торкався. Я розумію, що в будь-якому випадку це світовий драматург, світовий автор, письменник, але відомий. Але чи потрібен він в Україні?
Ну, моя особиста думка, я не знаю, як взагалі торкатися цієї теми російської інтелігенції кінця 19-го століття, котра не знала, куди приткнутися від безділля, і від того у них народився 1905-1917 рік. Чи близька нам вся ця тема? Ну, я, на мій хлопський розум, я б зараз трошечки, поставив би на стендбай, поставив би на паузу стосунки з російською драматургією. Тим більше там з радянською інколи. Ну, тому що я знаю, люди кажуть, і про Вампілова починають казати. І я не хочу, я от зараз кажу прізвище, і мені щось стає, в мене так настрій псується, щось, я не знаю. Ну, просто я закінчив російський курс. І свій час мені казали, в будь-якому випадку система Станіславського, вона започаткувалась в такому місті, як Москва, і нічого тут не поробиш. І все одно там Меріл Стріп приїжджала в МХАТ і там цілувала цю сцену. І казали, що це вже не та сцена, по якій ходив Станіславський, а вона все одно, вона це саме. Я розумію, що все одно в світі чомусь так сталося, що от балет, театр, там, хокей, що там ще у них, оце там. Моє глибоке переконання, це не там. Тому що якщо ми зайдемо в біографію Щепкіна, якщо ми зайдемо в біографію Немировича Данченка, Тарковського, кого завгодно, от так от вони пов'язані з Україною. Сам Тарковський, він крім того, що він українець, ну добре, я не знаю, як що там глядач би скаже, ну це моя точка зору, він мав собі за дороговка, за Ясну Зорю Довженка. Особливо рання його творчість. А заборона, штучна заборона, взагалі це штучне звертання уваги на щось. І тоді може виникнути ефект забороненого плоду. Як колись нам забороняли слухати Кіса і Сідісі і так далі, тому подібне. Ми перші бігли на балку і ці платівки купували. Джинси купували, коли казали, ви знаєте, що це там, що це ковбої, що це ненавмисне шпигунство. Еспінадж, шпіонаж, як це від Америки. Це від... І ми йшли. І щоб не виник оцей ефект забороненого плоду. Все одно я бачу, як діти ходять і в цьому тіктоці записують ці свої репортажі російською, що я буду зараз підходити, їх, ну, щось там, вони на зло мені зроблять, так, як вони хочуть. Тобто я розумію, що мусить вибудуватися якась дуже гарна соціальна програма з популяризації української мови, я взагалі української культури, взагалі українства. Ми маємо розуміти, що я Стефаник, я Олена Теліга, і прекрасні сучасні автори, забуті там взяти, не знаю, кого там, Любка Дерешка, Любко Дереш, ну от нехай би почитали, я вже не кажу там про Андруховичів, про Жаданів, от взяли б, ознайомились, яка зараз шикарна жіноча у нас і проза, і поезія. Розірвання зв'язків з російським театром дає поштовх для театру українського? І чи скористався вже сучасний театр цим поштовхом? Це не розривання зв'язків, це спроба, давайте називаємо це спроба, трошечки поповажати себе, своїх акторів, своїх режисерів, своє кіно, тому що я бачив до 22-го року, до 24 лютого були домовленості, що до нас приїжджають і приїжджає це з Москви і просить, показує, я в шоці був, і мене потім продюсер відтягував, як це так, приїжджає московський актор і показує костюмерам, показує костюмеру на свої шнурки. У нього на мештах, на червиках розв'язали шнурки, він показує на нашій костюмерці, показує. І щось хоче по тексту в цей час поговорити з режисером, показує, що вона має підійти йому зав'язати. І вона підходить, і ніхто йому не робить зауваження. А вже вже йде війна, вони вже відібрали. Трошечки себе поповажати в цьому сенсі. Не то, що там розривати зв'язки, але звернути увагу на своїх. Взагалі їх не мати, вони як порожні, вони вже проявилися. І чим людина була відоміша там за якимось інтелектуальним, якимось свої це саме, чим більше цитат, чим більше там що-то про Єсені, на що-то про. Тим більше ці люди проявилися як ниці, підлі. Перші ці зетки понаписували на своїх театрах. А навпаки, люди легкого жанру, той самий Галкін, Макаревич і так далі, як вони проявились.
Тобто, ну, може, щось, як писав Жванецький, щось підправити в консерваторії у них? Може, щось не то? До речі, вас здивувала позиція саме культурних діячів? Це мене вбило, я просто в шоці. От тобі і толк весь, от тобі і все. От тобі і православні їхні істини РПЦшні, і весь час на кожну ікону хреститися, і в кожному кутку будувати церкву. І раптом що-то тобі зразу цитата йде з Толстого, або з Ахматової, або іще щось, і от вони все знають, і Анна Каренина, все написано, читайте це як настільну книжку, от, і ці люди зараз проявилися. От знаєте, як кажуть, як виміряти коефіцієнт дії культури? От є там російська культура, який коефіцієнт дії? Вона має спонукати людей до певних дій за певними етичними стандартами. І от ми побачили, до чого прийшли носії цих етичних стандартів. Ну, я не хочу, ну, навіть, ну, як сказати, ми вже маємо, ми маємо зараз результат, на власні очі ми його зараз спостерігаємо. Дехто відчуває дуже страшно. От тобі вони всі прийшли, от вони ходять, Ставрогіни, Раскольнікови ходять по Бучі, ходять по Маріуполю зараз, вони всі ходять, вони всі читали ці книжки. Візьмемо їхню літературу, де вбивця з сокирою є символом нової думки і тонкої культури. У нього високі прагнення, душа тендітна. Для довідки, вбив 4 жінок, одна з котрих вагітна. Радіон Раскольніков, пані та панове, життя ненависть, як пошук Бога. Тварь я дрожащая, или право имею? Звертається перший фашист до пастви своєї. Далі йде Герасим і його муму. Нащо він її замордував? Чому? Єдиного друга, маленьку собаку. Бо на підсвідомості та й на самоті перед бариною рвав сраку. Далі йде Війна і мир, Льва Толстого, якщо я не помилився. Чого Наполеон поганий? Бо парфумами пахнув. І мився. І все це цитатом із Біблії рясно приправлене, якщо не депресивно дурне, то крадене. А якщо навіть ми послухаємо їхніх блогерів, цих шмогерів, цих Невзорових, Бикових і так далі, цих, вони самі кажуть, що все це крадене. Що все там, що там Достоєвський крав там у Дікінса, що Толстой брав, ну і так далі. Що вони всі читали все саме, і вони потім на свій кшталт, на свій спосіб це все переінакшували, все клали. В принципі, з тих пір мало що змінилося. Абсолютно все крадено, до сих пір попса крадено, рок-н-рол крадений. До сих пір в шоці, що діти бігають в футболках Арія. Це ж з ума зійти можна. Послухайте Iron Maiden, Judas Priest. Це ж все крадене. Вони, люди сидять в кежуал, американських футболках, в цих регланах, джинсах. І в американському одязі і приїхали в Америку і гонять на Америку. Ну це що, це країна оксюморон. Ну, треба трошечки, ну, це як, ну, там, з божевільним людям, ну, є у нас на Сході народ, який любить, щоб над ним ставили експерименти. От і добре, все. От вони люблять, їм подобається, під якийсь ізм лягти, комунізм, фашизм, нацизм, імперіалізм, путінізм, їм подобається. Залишимо їх в спокої. Зараз треба їх тільки вигнати з своєї землі, я не знаю, збудувати якісь мури, якісь стіни в 500 метрів, щоб їх тільки не було видно. Давайте повернемося у наші театральні зали. Що людям зараз більше потрібно, як ви відчуваєте, як діючий актор? Більше потрібна комедія чи навпаки трагедія і катарсис на сцені? Що більший емоційний відклик має? З мене просто перша думка – це комедія, що люди зараз хочуть відволіктися. Але ні, на Річарді Третьому було повно трамвай бажання, стріткар на імдізая, повно людей. Тобто зараз, ну, мені здається, зараз люди стали вибагливіші. От зараз вимагається якісна робота. Як ви працюєте під час блекаутів, під час знеструмлення театрів, під час повітряних тривог? Ну, одну ми виставу відмінили, тому що часто у нас треба струм, і на 7-8 секунд виключалося. Якщо б це так трошки ще продовжилося, у нас погоріли б всі прибори. Ми відмінили одну виставу, але одну. Далі ми знову і так далі. І коли ми граємо по хлопцях, ми возимо з собою акустичні гітари, ми можемо влупити акустику. А вірші я можу прокричати і так от на всіх свої. Коли повітряна тривога? Коли повітряна тривога, ми йдемо десь нижче або до стін потовще. Ну, ми глядачі, у нас там є місце таке напівпідвальне і підвальне, і ми туди відправляємо людей, вони у нас там ховаються.
Ми припиняємо виставу, людей відправляємо, коли закінчиться повітряна тривога, ми піднімаємо, знову розсаджуємо в зал і починаємо з того місця, де припинили. Але ж інколи тривога триває 2-3 години поспіль. Так. І ну, люди чекають? І люди чекають, да. Оце мене дивує і просто мене, то, що люди ходять, і то, що люди це все сприймають, і то, що я просто, я боюсь, ще раз кажу, зурочити, це таке якесь таке незрозуміле відчуття, коли ти любиш всіх, коли хочеться кожному зізнатись в любові. Всім хочеться українцям зараз зізнатися в от страшній любові, за те, як ми стоїмо. Назвіть мені, ну де такий є приклад? Чи чекати нам вибуху українського театру? Драматургічно, емоційно, змістовно. По перечуттю це буде вибух. Те, що зараз роблять українські театри, це то, що ми зараз... У нас просто один актор опинився за кордоном, там в силу обставин, і він спілкувався з французами, і вони його запитали, то ви зараз граєте вистави? Оце як летять ракети, ви граєте вистави? Каже, там, Юра Heroes, Юра... Не ми Heroes, на нулі в окопах Heroes, за штурвалами Heroes, за цими в танках Heroes, за гарматами. No, вони так чогось захопилися, що от ми під час... Театр після перемоги буде іншим? Звичайно. Звичайно, от тоді, мені здається, от тоді буде страшнезний попит на комедію, от тоді. От зараз люди, просто, я ще раз кажу, їм потрібна якість, їм потрібна відвертість, їм потрібна щирість. От таке от, коли ти приїжджаєш, коли ти робиш це все чесно, і, а ти по-іншому і не можеш зараз робити. Ну, тому що зараз, ну, як ви сказали прекрасно, що це наш фронт, хоча це не фронт, ми все одно займаємося улюбленою справою. І так, ми все-таки, давайте будемо, ми там хлопці і ризикують життям своїм більше і так далі, так інше. Але я розумію, що зараз вся Україна, після того, як летять нас іскандери, ми зараз всі в страшній групі ризику. Дай Боже нам всім. Ви всі ховайтесь, люди, ховайтесь, якщо навіть просто біля стін, то встиг сядьте. Вас надихає зараз що в житті? Що змушує вас писати вірші? Що змушує вас з надією дивитися в майбутнє? Та чимало чинників. Їх стільки, я їх всіх не перерахую. От щойно переглянути якесь документальне, коли от я побачив там, що стосується дітей, тварин, там, коли я дізнався, коли там в Ізюмі там свиноферма, і перший приліт, і 300 свиней зразу гинуть. Не від осколків, не від там крововтрати чи щось таке, а просто від розриву серця. 300 свиней зразу гинуть, от в секунду. Уявляєте, а так стайні з кіньми, а при притулки з собаками, з котами і так далі. Я собака Азову, на прізвисько Відьма. Мій господар вкривавлений поруч лежить. Ми їх знищили всіх. Ми вдарили з півдня, де вони не чекали нас в прокляту мить. Маріуполь горів, та крізь гар'я почула їх запах. Через безвіз завалів і снів чорноту. Їхня кров, що навік запеклася на лапах, завжди чітко виводила нашу чоту. Ми не вмремо, бо ми є солдати Азову. Саме так ти казав мені в миті лихі. За сорочку зубами, бо то хіба вперше рятувати з тобою один одного нам. Заспіваємо ще ми, ой верше, мій верше. І не раз ще покажемо смерть ворогам. Наостанок, поділіться вашими планами на День перемоги, адже він неодмінно настане. І що ви будете робити? На День перемоги ні, я буду зі своїми. Я завжди зі своїми, з жінкою, зі своїми домашніми. Я з ними. Я буду з ними, просто з ними. Ми просто сядемо, зробимо якийсь пиріг, налимо якогось чаю. Не буде, як там хто притула казав, ох, ми всі там нап'ємося, щось таке. Я от щось не хочу. Я б так тихо. Я б згадав би таким незлим, тихим всіх, хто пішов. Я б не робив би з цього такий вибуховий якийсь такий акт. Я б зробив би все це тихо. Тому що це ті жертви після Харкова, після Маріуполя, після всього Сходу і Півдня. Я б тихенько так себе вів. Я вдячна вам за вашу позицію, вдячна за те, що ви тримаєте театрально-поетичний фронт. Віримо в ЗСУ, підтримуємо їх, наближаємо нашу перемогу. Так, дякую.
Це була програма «Моя історія». І сьогодні ми слухали історію актора театру і кіно Михайла Кукуюка.